поразбивать ребенка. А ну, давай. За останні кілька днів ворог активізував свою активність. Нам спокійно. Внутр! Зараз напишемося. Це що? А? Може бути. А, пакет. Тато йди. Пакети надо, здається, відстріляли. Не точно. А, це було по-русски. Бесконечные. Не только три дня у нас. Да не три дня, сейчас просто не заканчивается. Выход какой-то, да? Ну и что это? Опа.